На НСК «Олімпійський» у столиці вже сьогодні київське «Динамо» у третьому турі Ліги Європи зустрінеться зі швейцарським «Young Boys». Кияни провели відкрите тренування перед матчем та розповіли, як зустрічатимуть суперника. Подробиці від Олександра Васильченка. Відкрите тренування динамівців перед грою. Зі швейцарським «Young Boys» київський клуб цього року зустрічається вже у другому турнірі. У Лізі чемпіонів під час домашнього матчу динамівці здобули перемогу, але програли на виїзді. Тепер футболісти заявляють, у Лізі Європи не збираються здавати позицію лідера у своїй групі. Хочеться взяти небольшой реванш за ту... За то пораження, яке вибило нас Ліги чемпіонів, і настраюємося тільки на побіду. Наставник білосиніх Олександр Хацкевич каже, футболісти у гарній формі. Головний тренер повідомив, перед матчем команда змінить свою тактику, щоб з перших хвилин заволодіти ініціативою на полі. Young Boys достатньо сильно прибавила в плані каком, це і контроль м'яча, і агресія на чужій половині поля. Зараз команда використовує середній короткий пас і з активною грою вперед. Під час домашніх матчів, стверджує Хацкевич, особливо важлива підтримка уболівальників. Ми в кожній грі стремимося виграти, і ми ще раз говорю, підчеркиваю, що ми граємо для болельщиків. І я сподіваюся, що наші болельщики будуть з командою як в ті хвилини, коли і ми виграємо, і коли на самом деле, може бути, в нас є зараз проблеми, да, і повинні ми бути все одно вместе. Після матчу з Young Boys динамівців чекає не менш відповідальне протистояння в українській прем'єр-лізі. Вже у неділю, 22 жовтня, білосині на домашньому полі НСК «Олімпійський» зіграють з донецьким «Шахтарем». Олександр Васильченко, Андрій Кузнєцов. Новини телеканал «Інтер».